Роман Погорілий, співзасновник проєкту Deep State і військовий аналітик. Романе, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, дякую, що долучилися. Шкода, що телефоном, але все ж, давайте говорити. Якщо дивитись на карту, на Deep State, маю на увазі, вчора я бачила повідомлення, що там начебто наші бійці мають успіхи в районі Вугледару. Чи можете, і була мапа намальована, були певні позначки, чи можете ви нам щось сказати з приводу цього напрямку? Так, ми вчора позначали нові сині зони, тобто успіх наших сил оборони. Це прям не оперативно, не сталося вчора, це трошки з затримкою, так як в першу чергу просили самі бійці задля безпеки, щоб і закріпитися, і щоб уже нічого не загрожувало. Відповідно, коли ми вже змогли це все позначити, ми позначили. Район Микільських дач було звільнено, тобто були успішні просування, і бійці сказали, що варто очікувати скоро нових успіхів, нових новин звідти. Так само в районі Солодкого були просування, там працює дуже злагоджено і чудово 72-79 бригади. Відповідно, вони відбили і звільнили частину території, там відбили позиції русні. І також пообіцяли, що вони будуть звільняти метр за метром, посадка за посадкою, будуть рухатися вперед. Чудово. Ще є повідомлення, знову ж таки, з телеграм-каналів про те, що відбили українські війська там певні атаки росіян на Південному фронті. Як загалом ситуація там? Що нам скажете? На Південному фронті важкувато. В першу чергу варто звертати увагу на Роботино. Там ми вже декілька днів спостерігаємо за і нашими спробами просування. Ворог також застосовує артилерію, авіацію, свої війська. І, звичайно, там щодня атаки з різних сторін. Так само варто зараз уваги населений пункт Урожайне. Після Старомайорського там ідуть, продовжується розвиток подій, артилерійські ураження, русня постійно підтягує резерви, вона намагається навіть якось десь щось відбувати, але в них нічого не виходить. Ми вже бачили їхні спроби атак, вони просто беруть, отримують по заслугах від наших сил оборони і тікають. Наші сили оборони там закріпилися, вони там зайняли вже населений пункт нормально, і те, що русня говорить, що вони там відбили щось чи ще щось, це все фейки. Відповідно, будемо слідкувати за розвитком подій, як будуть далі рухатися, і чи буде наступним населеним пунктом самоуражання. Давайте ще попрошу вас проаналізувати Бахмутський самонапрямок. Як там ситуація розвивається станом на зараз? Кліщіївка. Самий гарячий населений пункт в районі Бахмуту. Наші сили оборони продовжують рухатися в самий населений пункт, в околицях йдуть бої. І знову ж таки, постійно повторюю, це дуже цікаво, що попри невигідне становище русні в цьому населеному пункті, вони все рівно там тримаються, вони притягують туди резерви і просто вмирають. Якщо їм це подобається, то нехай вмирають, наші збройні сили працюють, просуваються, і буквально з дня на день ми чекаємо хороших новин з того населеного пункту. Ганна Маляр в одному з інтерв'ю сказала, що від початку контрнаступу українські захисники змогли звільнити територію площею близько 241 квадратний кілометр. Мається на увазі на півдні і на сході країни. Як ви оцінюєте, власне, цю звільнену територію? За об'ємом це багато. Звичайно, ми так прискіпливо не рахуємо. Ми просто робимо позначення, тобто, але якісь там порівняння, сантиметр, кілометр, важко вирахувати, тому що фронт динамічний і ситуація постійно змінюється. Але це показує, що у нас є результати, що сили оборони просуваються, вони рухаються на важкому південному напрямку, на бахмутському напрямку. І, звичайно, дуже важко і варто згадувати Сватівський напрямок. До речі, що там відбувається?
Там важко, хоча ситуація стабілізувалася, але ми пам'ятаємо, що там зосереджена дуже велика кількість русні, зокрема район Кармазинівки, де русня нещодавно мала незначний успіх. Чому незначний? Обговорювали навіть нещодавно з командою, що попри той резерв, який там стоїть, більше 100 тисяч, уже неодноразово були заяви, з такою концентрацією військ, от їхнє просування – це абсолютно ніщо, що є добре. Ситуація там стабілізувалася, наші Збройні Сили провели роботу, вони зараз так само продовжують і стримувати ворога, і намагаються якось відбити позиції, звільнити територію, але важко, тому що там дуже багато артилерії, там багато техніки, ну і людського ресурсу. Так само, якщо дивитися район Креміної, це Серебрянське лісництво, яке постійно, без змін, вже можна так сказати, стабільно важке, і в першу чергу через артилерійські обстріли. Наостанок у вас запитаю, ось побачила повідомлення від Інституту вивчення війни. Вони говорять про те, що Кремль намагається усіляко замовчувати невдачі, які він має на війні, для того, щоб, ну там, можливо, щоб не сіяти паніку серед свого населення. Так, от у мене питання наступне. Подібну мапу, як у нас, чи мають окупанти і чи вони її використовують? Ну, бо ми фактично дивимося онлайн, що відбувається так, ну там вже нічого не сховаєш. А у них як? Є у них свої мапи, і багато різних, але вони там такі фантазії малюють, що іноді аж дуже смішно, і інформація, яка дуже багато не відповідає дійсності. Умовно, приклад, це той самий Старомайорське, коли наші навіть морпіхи вже вимушені були записати відео, що інформація про відбиття там руснею не відповідає дійсності, вони там в себе на мапах це все малюють, хто що скаже, хто що придумує. І, звичайно, вони будуть приховувати, і дуже часто вони замінюють, точніше, свої невдачі повторами якимись відео з різних ракурсів, там, де відбуваються наші ураження, по нашій там техніці чи там особовому складу. І отак от крутять по 10 разів, щоб відволікти увагу. А так фантазують ще й як. Почули. Дякую. Роман Погорілий був з нами на зв'язку, співзасновник проєкту Deep State і військовий аналітик.